Надалі поступають заявки. Зараз там, з того, що ми чуємо, болоття, як то кажуть у нас на Буковині, тому резинові чоботи, плащ-накидки, клійонки ті ж для укриття тих бліндажів і інших фортифікаційних споруд. Це все вкрай необхідне. Тому допомоги потрібно безліч, різної, ліками, інших види допомоги. Я просто принагідно ще раз закликаю буковинців не бути байдужими. Є кілька громадських рухів, волонтерських течій, є ваші рідні, чи близькі, чи друзі там на передовій. Зв'язуйтесь з ними і допомагайте. Я хотів би також сказати, що до нас поступають далі заявки на автомобілі, тому що хлопці мають виконувати свої безпосередньо обов'язки, ті завдання, які перед ними ставить командування, і їм потрібно на чомусь гідно і оперативно ці завдання виконувати. Тому ми ведемо перемовини з деякими структурами. Я думаю, що ближчим часом Бог поможе, нам вдасться ще певні заявки виконати, і ми також будемо раді якомога швидше допомогти. Крім цього, ми анонсували, що минулого вівторка ми мали відправити на піски передачу, зразу після прес-центру з паном Дмитром, з іншими волонтерами відправили, і сьогодні вже нам потелефонували хлопці з передової, що допомога дійшла. За все вдячні буковинцям, ну, в першу чергу лісівникам, тому що більше половини тої допомоги, яку ми відправили, в тому числі одну бензопилу, це все ми передали якраз на піски.